Всім доброго дня! Рада бачити вас на нашому першому онлайн-уроці з мислення. Урок для першого класу, ми будемо з вами працювати, продовжуємо наші заняття по нашому підручнику. Пам'ятаєте, ми закінчили працювати у підручнику мислення «Планета міркувань номер 1». Ми будемо сміливо крокувати далі цією планетою. Наразі ми почнемо з вами зі сторіночки номер 100. Отже, для нашої успішної роботи підготуйте, будь ласка, ваші підручники. У випадку, якщо ви не маєте підручників, забули їх у школі, тоді попросіть, будь ласка, батьків, щоб скачали вам підручники у Смолсі. Там в бібліотеці є усі необхідні для вас підручники, в тому числі і підручник з мислення. Першою нашою вправою сьогодні буде графічний диктант. Для нього вам буде потрібний листочок у клітинку, ручка та олівець. Будь ласка, якщо ще у вас не все готово для уроку, тобто у вас немає підручника або листочка в клітинку, натисніть паузу на цьому відео. А коли будете готові, відразу приєднуйтесь до нас. Сподіваюся, вже всі готові, і ми починаємо з графічного диктанту. Ви пам'ятаєте, в чому суть графічного диктанту? Я буду диктувати, як рухатися полем клітиночку, а ви будете малювати по ньому лінії. Приготуйте, будь ласка, ручку і олівець. Будьте дуже уважні, я буду диктувати лише один раз. Ця гра дуже добре розвиває вашу пам'ять, увагу, уважність та зосередженість. Сподіваюся, вже всі готові. Отже, давайте для початку нагадаємо, що таке ліво-право. Я візьму олівчик і продемонструю вам. Скажімо, коли я говорю «рухаємося вправо», це означає, що від крапки, де ми зупинились, ми будемо рухатись вправо настільки клітинок, наскільки я скажу. Якщо я скажу «рухаємося вліво» або «ліворуч», ми будемо рухатись вліво від крапки настільки клітинок, наскільки я вас попрошу. Також можна рухатись догори або вниз. Будьте уважні, не збийтеся і не пропустіть жодної з команд. Готові? Поїхали! Отже, одна клітиночка вниз. Це буде сюди. Зрозуміли? Гаразд. Давайте спочатку поставимо собі крапочку, з якої будемо починати. Для цього відрахуйте, будь ласка, 10 клітинок зверху і 3 клітиночки зліва. Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Отже, ось тут буде стояти наша стартова крапка. Від неї ми будемо рухатися далі. Взяли олівчики. Поїхали. Одна клітинка вниз. Дві клітинки праворуч. Три клітинки догори. Одна клітинка праворуч. П'ять клітинок вниз. Одна клітинка праворуч. Дві клітинки догори. Одна клітинка вправо. Дві клітинки вниз. Одна клітинка вправо. Дві клітинки догори. Дві клітинки вправо. Дві клітинки вниз. Одна клітинка вправо. Дві клітинки догори. Одна клітинка вправо. Дві клітинки вниз. Одна клітинка вправо. Шість клітинок догори. П'ять клітинок ліворуч. Три клітинки догори. Три клітинки ліворуч. Одна клітинка вниз. Одна клітинка ліворуч. Одна клітинка вниз. Одна клітинка ліворуч. Чотири клітинки вниз. Одна клітинка ліворуч. Ми завершили. Сподіваюся, ви впізнали, що у вас вийшло.
Це і буде вашим домашнім завданням. Смолці, будь ласка, напишіть усі, яка фігура у вас вийшла. Ви можете трошки додати щось, щоб розмалювати малюнок, чи, можливо, додати якийсь елемент, який прикрасить вас, ваш візерунок. Дякую вам, ви були дуже уважні. Зараз ми будемо рухатися з вами далі. Для цього, будь ласка, відкладіть ці аркуші і візьміть собі підручник з мисленням. Розгорніть підручник на сторінці номер 100, і ми підемо з вами до завдання номер 3. Ми спробуємо зараз разом з вами розв'язати це завдання. Всі готові? Ще раз нагадаю вам, якщо раптом ви відстали, ви завжди можете зупинити наше відео. І коли будете готові, розпочати з того місця, де ви зупинилися. Гаразд? Давайте подивимося завдання номер 3. Ви бачите перед собою таблицю, де вгорі розташовані геометричні фігури. Давайте пригадаємо їхні назви. Отже, в нас є круг, трикутник, квадрат і прямокут. Ліворуч маєте стовбець пензликів різного кольору. Серед них є блакитний, жовтий, рожевий і салатовий. Деякі фігури в таблиці вже заповнені, а решта нам потрібно заповнити самостійно. Давайте подивимося. У верхньому рядочку в нас є фігури, а зліва в нас є кольори. Отже, дивіться, трикутник і блакитний пензлик. Що утворилося? Правильно, блакитний трикутник. Дивіться, прямокутник і жовтий пензлик. Що утворилося? Правильно, жовтий прямокутник. Рожевий пензлик і трикутник. Що утворилося в лінії їх перетину? Подивіться уважно. Що ми маємо? Дивіться. Сюди була фігура, а сюди до неї колір. Правильно, утворився рожевий трикутник. Давайте спробуємо заповнювати разом. Як ви думаєте, яка фігура має бути розташована в цьому місці? Молодці! Я думаю, всі з вас здогадалися, що це має бути червоний кружечок. Давайте його замалюємо разом, гаразд? Я зараз спробую знайти на палітрі саме такий колір, як потрібно. Візьму трошки грубший пензлик, щоб швидше зафарбувати. Ось так, бачите? Я спробую вам на папері трошки легше, думаю, що вам вдасться трошки акуратніше зафарбовувати, ніж мені. Ось так у нас вийшло, правда? Давайте ще щось спробуємо. Яку клітиночку зафарбуємо разом? Давайте ось тут. Як гадаєте, що тут має стояти? Сюди в нас стоять тільки квадратики і всі в цьому рядочку жовті. Отже, в цій клітиночці ми будемо мати, абсолютно вірно, жовтий квадратик. Ви малюєте в себе, а я спробую в себе. Мені трошки складніше малювати, мої фігури трошки вперті. І не завжди мені вдається гарно розфарбовувати їх, але я думаю, що ви помітите, як я стараюся не вилазити за лінії. І ви стараєтеся, у вас теж має вийти акуратно. Гаразд? Давайте ще зафарбуємо якусь зелену фігурку. Яку захочете? Кружечок ми вже малювали. Може, спробуємо прямокутничок? Давайте. Спробуємо прямокутничок. Давайте разом. Правда? Ось такий, майже схожий, як на горі. Давайте я візьму тепер колір. Нам треба салатовий. Так, чуть-чуть зроблю вужчий, бо дуже широкий мені швидко зафарбовує. Так. Ось так. О, майже ідеально. Я думаю, у вас вийде ще краще. Я вас попрошу пізніше, після заняття, зафарбуйте самостійно всі інші фігурки. Гаразд? Дякую, рухаємося далі. Переходимо з вами зараз до наступного завдання. В наступному завданні за цим самим принципом маємо заповнити клітинки таблиці. А ну давайте подивимось,
Дивіться, вгорі настоять цифри 1, 2, 3, 4, 5. А ліворуч літери А, Б, В, Г, Д. Як ви гадаєте, яка клітинка, яка комбінація цифри і літери буде у цьому місці? Правильно, 4Г. Давайте я собі тут запишу. Правда? 4. Зараз зміню літери на українські. 4Г. Є, вдалося. Трошки темніше поставлю колір. Чорний. Є. Зараз трошки підсуну, щоб гарно стало нам квітинку, правда? І трошки догори. Є? Давайте тепер ви. Ще яку клітиночку ми б з вами могли заповнити? Давайте спробуємо заповнити клітинку з номером, ось скажімо тут. Як гадаєте, що тут буде? Абсолютно вірно, 5Б. Давайте ще спробуємо. 5Б. Ось так. Є 5Б. Вдалось? Слухайте, ми з вами молодці. Давайте ще щось спробуємо заповнити. Яку клітиночку? Можливо, цю? Гаразд, що ми там напишемо? Я думаю, що всі вже здогадалися, що це клітинка 1D. Абсолютно вірно. Дякую всім за роботу і за допомогу. А тепер в завданні В нам сказано, зафарбуйте клітинки B2, B4, G4, 2G зеленим кольором, а 3V червоним кольором. Я одненько зафарбую, гаразд, а далі ви самостійно. Отже, зеленим кольором фарбуємо клітиночку 2B. Шукаємо в нас на палітрі зелений колір, а ви в себе 2B, ось вона. Клітинка 2B. Візьму трошки ширший маркер, щоб швидше замалювати. Трошки товстіше, правда? Ось клітиночка 2B, вона буде гарно зафарбована зеленим кольором. Правда? Я думаю, ви впораєтесь продовжити далі самостійно. Чи зафарбуємо ще одну разом? Ну, давайте ще одну. 4G. Клітиночку 4G теж зеленим. Ох, і всі мої літери зафарбувались. Дивіться, майже ідеально мені вдається фарбування. Для мене, як і для вас, трошки незвичне є заняття онлайн. Я думаю, що ми скоро звикнемо, правда? Рухаємося вперед. Рухаємося. Маємо завдання номер 4. Дуже цікаве завдання. Теж пов'язане з графічним диктантом, правда? Ми будемо рухатися за напрямку, який вказують нам стрілочки. На яку фігурку потрапить цуценя, якщо побіжить у напрямку, вказаному стрілками? Намалюй відповідь у порожньому квадраті. Спробуємо разом? Отже, завдання номер 1. Песик рухається. Одна клітиночка вниз, одна клітиночка ліворуч і одна клітиночка вниз. Де ж він зупинився, наш песик? Абсолютно вірно. На жовтому кружечку. Малюємо разом. Жовтий кружечок. Жовтий кружечок. Знайшла кружечок. Малюємо його тут. Так. І ви собі малюєте, і я малюю. І розмальовуємо його в яскравий жовтий колір. Ось такий в мене вийшов кружечок. Ось, правда? Гарно. Давайте йдемо до наступного. Завдання номер 2. Отже, знову від цуценятка рухаємося. Стали всі на цуценятка. І далі нам вказують стрілочки. Бачите, де стрілочки вказують? Раз, два, три, чотири напрямки будемо мати. Звернули увагу? Дивіться, цуценя рухається за напрямком стрілочок, які ми тут бачимо. Один, спочатку ліворуч, догори, догори, праворуч. Отже, цуценятко рухається ліворуч,
догори, праворуч. Де опиниться цуценятко? Правильно, в блакитному трикутнику. Малюємо з вами трикутничок. Зафарбовуємо його блакитним кольором. Трошки інший зміню колір, такий зовсім блакитний. І тут легенько зафарбовуємо. Є, майже ідеальний блакитний трикутничок. Правда? Треба було трошки більше. Давайте ще одну зробимо разом. Зробимо ще одне завдання разом, правда? Давайте. Третє. Зверніть увагу, куди цуценятко маєте? Стрілочка вгору, праворуч, вниз. Запам'ятали? Ще раз. Вгору, праворуч, вниз. Рухаємося сюди, від песика. Разом. Вгору, праворуч, вниз. Фіолетовий квадрат. Малюємо разом квадрати. І зафарбовуємо його фіолетом. Зараз подивіться, що я маю такий фіолетом. Маю, уявляєте? Навіть колір є такий, як нам потрібно з вами. Давайте трошки підправлю, бо щось він трохи мені виліз за лінії. Зараз чуть-чуть підітрем тут. Отак, так, давайте ще разочок намалюємо. Щоб було трошки акуратніше, правда? Ось так. Я думаю, що вам трошки легше. Можливо, ваші малюнки будуть кращі від моїх. Вам легше вдається малювати. Я думаю, ви зрозуміли, як продовжити це завдання. Давайте подивимося в четвертому, куди песик піде. Вниз. Ліворуч, вниз, ліворуч. Заведемо песик? Давайте ще раз повторимо. Вниз, ліворуч, вниз, ліворуч. Давайте дивимося. Отже, песик рухається. Вниз, ліворуч, ліворуч. Що буде? Абсолютно вірно. Рожевий трикутник. Гаразд, намалюєте самостійно. І ще одненьку, давайте пройдемо по стрілочках. Отже, в нас песик буде рухатись праворуч, вниз, праворуч, вверх. Давайте ще раз повторимо. Праворуч, вниз, праворуч, вверх. Стаємо біля песика і поїхали. Праворуч, вниз, праворуч, вверх. Отримаємо? Салатовий трикутник. Але ж ви сьогодні молодці, дуже гарно працюєте, молодці. Давайте рухаємося далі. Чи можливо загадати вам якусь загадку? Загадати загадку? Що це таке? Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Хто знає, напишіть відповідь у смолці. Гаразд? Запам'ятали загадку? Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Відповідь чекає від вас у смолці. Дякую за увагу. Ідемо далі. Переходимо до наступного нашого завдання. Вже передостаннє завдання на сьогодні. Я бачу, ви вже трошки втомилися. Зробимо ще одне завдання, і на цьому буде сьогодні наш урок завершений. Отже, маємо таку цікаву з вами схему. Дивлячись на цю схему, ми можемо щось розказати про рослини. Давайте спробуємо разом. Дивіться, на горі в нас є царство рослин. Царство рослин поділяється на дерева, кущі і трав'янисті рослини. В дерев бувають листяні і хвойні. Кущі бувають плодові і квіткові.
А трав'янисті бувають різні. Бувають теж, які цвітуть квітами, а бувають, які просто схожі на травичку. Правда? Давайте разом розберемо. Отже, якщо я трапилась на смереку, так, що я можу сказати? Що це смерека – хвойне дерево. Але це дерево, правда? І воно є рослинкою. Якщо мені трапиться бузок, що я скажу? Що це квітковий кущ, правда? Бузок – це кущ. Кущі всі відносяться до рослин. Отже, бузок відноситься до царства рослин. Бачите, як тут стрілочки з'єднує? Правда? Давайте подивимось, що на цьому малюнку? Тюльпан. Назва. Тюльпан – це назва квітки, правда? Тюльпан є трав'янистою рослиною. А трав'янисті рослини належать до царства рослин. Отак, користуючись схемою, ми можемо розповідати про різних рослин, тварин та інших видів живих організмів, які нам зустрічаються. Що ми повинні запам'ятати? Що царство рослин поділяється на дерева, кущі і трав'янисті рослини. Дерева поділяються на листяні та хвойні, а кущі поділяються на плодові та неплодові. Трав'янисті рослини бувають різні, бувають квіткові і просто трава. Правда? Цікаво? Користуючись цією схемою, ми можемо описувати різні види рослин. Спробуйте, це цікаво. За цим принципом ми можемо розповісти і про тварин. Наприклад, царство тварин поділяється на хребетних і безхребетних. До хребетних відносяться риби, птахи і звірі. До безхребетних відносяться комахи, павукоподібні і ракоподібні. Я думаю, що кожен з вас може назвати приклади риб. Правда? Ви, напевне, знаєте. Сом, лящ, короб, акула. Багато різних видів риб ви знаєте, правда? Можливо, хтось ходить з дідусем чи з бабусею на риболовлю. А можливо, з татом. А може, з друзями. Влітку, на річку чи на озеро. Також ви знаєте багато різних видів птахів. Я думаю, що всі з вас робили годівнички, щоб підгодувати птахів взимку. Також знаєте багато різних видів звірів. Ви мусите запам'ятати, що всі ці види відносяться до хребетних тварин. Отже, хребетні тварини – це риби, птахи та звірі. Безхребетні, тобто ті, в яких немає хребта, правда? Це комахи, павукоподібні та ракоподібні. Комашок теж багато трапляється вам довкола, правда? Це і метелики, і комарики, і мушки. Павукоподібні – це всі, які схожі на павуків. До речі, ви пам'ятаєте, чим комахи відрізняються від павукоподібних? Думаю, що пам'ятаєте. Павукоподібні мають 8 лап, а комахи – лише 6. Це суттєва ознака, яка відрізняє павукоподібних від комах. Пам'ятайте це, будь ласка. Ну і останні безхребетні – це ракоподібні. І різні молюски, які вам теж давно-давно знайомі. Думаю, багато з вас люблять морепродукти, серед яких багато ракоподібних. Отже, якби нас попросили розповісти про лева, що б ми сказали? Лев – це назва. Лев відноситься до звірів. Всі звірі відносяться до, до хребетних, перепрошую. І всі хребетні відносяться до царства тварин. Я думаю, ви спробуєте по цій схемі розповісти мамі чи бабусі з дідусем про цих тварин, які тут написані. Ви неймовірні молодці! Ви сьогодні дуже-дуже гарно попрацювали. Дякую всім вам за роботу. Не забудьте, будь ласка, наше умовне домашнє завдання. Написати мені у смолці, яка картинка у вас вийшла в графічному диктанті, і дати відгадку на мою загадку. Я її зараз не повторюю. Хто пам'ятає загадку, той обов'язково напише мені відгадку. Гаразд? Якщо щось було незрозуміло, прогляньте відео, будь ласка, ще раз. Я бажаю вам гарного робочого дня і до зустрічі через тиждень. Всього найкращого. До побачення. Не забудьте завершити ваші справи. Дякую всім за увагу. Па-па!